Брати та сестри українці, сердечно вітаю вас з Днем Незалежності. На 23-му році свого існування наша держава проходить дуже важкий тест на зрілість та життєздатність. Сьогодні зі зброєю в руках ми змушені доводити всьому світу, що ми вільна та горда нація. Тисячі кращих синів України ціною власного життя захищають нашу незалежність. Ціна нашої боротьби величезна. Перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та майбутніми поколіннями ми відповідаємо за майбутнє нашої країни. За нами правда, з нами Бог і ми переможемо. Бажаю нам всім миру та злагоди. Слава Україні! Слава героям! Дорогі земляки, настав 23-й рік незалежності України. Наш герб, наш прапор, наш гімн і наші кордони сприймались як належне. А нині ми повинні цю незалежність не просто захистити, а по-справжньому здобути своєю працею. Незалежна держава – це сильна економіка. Потужна промисловість – це запорука міцної боєздатної армії, гідного і безпечного життя. Я бажаю, щоб у наступному році, День Незалежності, ми святкували в оновленій державі під мирним небом. Слава Україні! Слава героям! Шановні краяни, хотів би привітати вас з святом незалежності нашої держави. Не дивлячись на той час, в якому ми зараз знаходимося, побажати вам впевненості, наснаги, любові, розуміння і відношення до того часу, який зараз є. Ми все рівно переможемо, і наша держава буде незалежною, квітучою і щасливою. Ще раз свято вас! Ні одній країні світу незалежність не давалася даремно. Ось і нам, українці, настав час довести, що ми варті бути незалежними. А наша країна гідна бути рівноправним членом сім'ї незалежних європейських держав. Сьогодні, коли на нашій рідній землі йде війна, перевізники Рівненщини докладають значних зусиль, щоб наші діти могли у майбутньому святкувати цей праздник. Від щирого серця вітаю вас всіх з Днем Незалежності! Дорогі рівняни, щиро вас вітаю із 23-ю річницею Незалежності України. Наша країна стоїть завдяки вам, простим українцям, які повірили в свою державу, українцям, які, незважаючи на тернистий шлях, своєю клопіткою працею, вірою, а часто й життям, будують сильну і процвітаючу Україну. Прагнення у здобутті незалежності не згасали ні на мить, віками поспіль. Тож 24 серпня – важливий день для кожного українця. Прийміть вітання зі святом, що є символом відродження народу. Нехай ваші серця наповнюються любов'ю до рідної землі, прагненням єдності та гордості від усвідомлення власної причетності до розбудови держави. Вірю в перемогу! Слава Україні! Шановні співвітчизники, зокрема працівники будівельної галузі, я хочу вас привітати з Днем Незалежності. В цей складний час, коли наш народ, наша країна ще один раз мусить відстоювати свою незалежність. Це дуже складне для нас питання, оскільки попередники наші діди, наші пращури, не одне покоління мусили цю незалежність відстоювати. Хочу вам побажати міцного здоров'я, мирного неба над головою. Всіх святом! Слава Україні! Дорогі українці, шановні рівняни, ми зараз знаходимося у стані війни, то говорити якісь слова привітання у День Незалежності зовсім недоречно. Зараз стоїть питання на часі, залежні ми чи незалежні. Наші рівненські хлопці, українські патріоти воюють зараз і оберігають кордони нашої країни і нас з вами. Але за день, за два дні з Білорусі, чи не дай Боже зі Сходу і дійдуть до нас, до Рівненської області. Ми сподіваємося і молимося, що цього ніколи не станеться і Путін таки зрозуміє, що він робить. Допомагайте нашим хлопцям, вірте у перемогу, моліться за тих хлопців, які зараз оберігають наш з вами спокій. Слава Україні! Героям слава! Воля – це внутрішнє відчуття, це ясність розуму, чистота думки і сила справ. Це шана до батьків, любов до дітей і повага до рідних. Воля – це гармонія в собі і в своєму просторі. Це культура сильного роду і сила власного народу. Святом тебе, вільний українцю! Плекаю собі волю і матимеш щасливу долю!